Усім привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути дитячі кеди від бренду Джордж. Вони виготовлені із текстилю та гуми. Добре фіксують ніжку за допомогою застібки та шнурівок, які не регулюються. Всередині з текстильною підкладкою та усілкою, яка розрахована для перших років малюків. Підошва тут цупка, виготовлена із гуми. Сезонність таких кедів – тепла весна та літо. Також вони дуже практичними і їх легко комбінувати з різноманітним одягом. Якщо вам сподобались такі стильні кеди, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині aeronavicom.ua. Там ви знайдете таблицю реальних замірів для того, щоб не помилитися з розміром. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!